Людські стосунки. Людина долі власної не знає. І хоч життя планує день за днем, але не раз, не двічі все ж буває і на коні баським, і під конем. Здається, зараз будеш на вершині, бо завжди чесно і праведно живеш. Та раптом занесло стежки в долині, що не проїдеш, навіть не пройдеш. Обставини складаються невдало, все нанівець у цім житті зійшлось. Все вже й до мети лишилось зовсім мало, та не здійснилось і не відбулось. Така вже доля, що його робити? Здається, все обдумав, спланував, та стрес проходить, треба далі жити. Коня баскового знову загнуздав, летиш вперед крізь радощі й невдачі, бо час біжить, його не зупинить. Час, наче кінь, в дорогу рветься, скаче, життя проходить, мов маленька мить. Плануєш знову, мрієш, як звичайно. Як щось вдається, радістю цвітеш, щось відвертаєш стрімко і негайно. Та все, так все життя, чому не розбереш?